Пане Болтон, передусім я хочу розповісти нашим слухачам, що ваша книжка «Кімната, де це сталося» перекладена і видана українською мовою видавництвом «Віват». Це великий том, присвячений роботі у самісінькому серці американського уряду. І на початку розмови я хотів би запитати у вас, що це значить бути в команді Трампа? Що ж, це був дуже незвичайний досвід. І для мене, і, як мені здається, для всіх старших радників президента Трампа. Це не було схоже на жодну американську президентську адміністрацію з усіх, з якими мені доводилось працювати. І я думаю, з усіх, з якими працювали і інші радники. Ця адміністрація була не дуже організована. Вона не була сфокусована на політиці в тому сенсі, який ми зазвичай вкладаємо в це слово. У ній було безліч людей, які рухались в різних напрямках. Сам президент не був націлений на урядові завдання, не займався стратегією. Він переважно опікувався своїм політичним майбутнім. Звичайно, як будь-якому президенту, як будь-якому демократично обраному лідеру, йому доводилось приділяти увагу питанням управління. Але мені здається, він просто ігнорував безліч важливих речей. У більшості адміністрації робота в Раді національної безпеки виглядає так. Ти координуєш політичні процеси, даєш рекомендації президенту, розповідаєш йому про можливі варіанти його дій і стежиш за тим, щоб політичні рішення були втілені в життя. У випадку з президентством Трампа все було дуже ситуативно і більш непередбачувано. Ми витратили багато часу тільки на спроби втримати уряд в тих рамках, в яких він мав би існувати. При цьому ми протидіяли президенту, у якого було своє бачення. What kind of relationships? Які відносини були всередині команди Трампа? Це була справжня команда, в якій люди ставилися один до одного як до колег, чи це більше нагадувало змагання за доступ до президента? Я описував у своїй книжці роботу в Білому домі як життя всередині апарату для гри у пінбол. Це метафора, яка пояснює хаос і безлад, з яким нам доводилось мати справу щодня. Ви знаєте, якщо процеси не йдуть автоматично, люди вчаться отримувати вигоду з цього безладу. Вони прагнуть бути ближче до президента, стати тими, чию думку він почує, адже це майже гарантує те, що саме їхня позиція буде затверджена. Ми ж прагнули домогтись послідовності і скоординації новості під час ухвалення політичних рішень. І ми доклали величезних зусиль лише для того, щоб залишитись на місці, не те, щоб рухатись вперед. Я думаю, працювати у цій адміністрації часто було неприємно, іноді нестерпно, а часом і просто небезпечно для наших друзів в усьому світі. Вони не могли розраховувати на те, що Сполучені Штати залишатимуться країною-лідером. Розуміли, що Америка вже не та країна, яка може демонструвати і підтверджувати своє лідерство день за днем протягом тривалого часу. З України, з нашої частини світу, здається, що головним трампівським способом вирішення міжнародних проблем, а можливо і не тільки міжнародних, було прагнення укласти угоду, як він сам говорив, «to make a deal». Знайти щось цікаво або корисне для іноземного лідера і запропонувати це йому чи їй в обмін на щось цікаво чи корисне для США. Якщо це дійсно так і Трамп насправді до політики підходив як до бізнесу, то яку угоду він збирався укласти з Путіним? Ми називаємо такі підходи до роботи, які ви описали, транзакційними. Все, що робив Трамп у своїй кар'єрі, все, чим він займався як гравець на ринку нерухомості, це укладав угоди. Ти купуєш ділянку землі і укладаєш угоду про купівлю. Ти зводиш будинок на ній і знову укладаєш угоду з будівельниками. Ти здаєш будівлю в оренду і знову операція з орендарями. Ти продаєш цю будівлю і це теж угода. Мета цих угод зрозуміла і проста. Ти намагаєшся заробити гроші. Міжнародні відносини – річ трохи складніша, але інстинкт бізнесмена підказував Трампу, що і тут є простір для угоди. Хтось щось шукає або щось пропонує, і він, ігноруючи затверджені стратегії, без огляду на глобальну картину світу, дійсно міг запропонувати укласти якусь угоду. Типу, ми готові зробити це для вас, але і ви зробіть для нас те, що потрібно нам. Часто такі пропозиції суперечили інтересам учасників переговорів і навіть шкодили їхньому подальшому розвитку. Що стосується Путіна, ви знаєте, у нас не було значних ґрунтовних обговорень з Трампом питань стратегічного ядерного озброєння. Він розглядав відносини з іншими країнами через призму особистих відносин з лідерами цих країн. Зокрема, з противниками, чи то Путін, Сі Цзіньпін з Китаю, Кім Чен Ін з Північної Кореї, чи Ердоган з Туреччини. І він дійсно вважав, що якщо його особисті відносини, ну, наприклад, з тим самим Путіним нормальні,
то і з відносинами між Сполученими Штатами та Росією теж усе гаразд. Дивіться, завжди є особистий компонент у міжнародній дипломатії, було би помилково не розуміти це. Але коли ти маєш справу з Володимиром Путіним, незважаючи на те, подобаєшся ти йому чи ні, він продовжуватиме діяти так, як, на його думку, того вимагають російські національні інтереси. Він знає, чого хоче, знає, що, як йому здається, він повинен робити, і продовжує це робити. І такий підхід просто не вкладався у Трампа в голові. Спостерігати за тим, як він вів переговори з іноземними лідерами, було дуже ніяково. Повертаючись до вашого запитання, що саме Трамп міг запропонувати Путіну, на жаль, я не можу на нього відповісти. Просто тому, що вони так ніколи і не дійшли до обговорення якихось конкретних речей. Кілька років тому в Києві був один із найближчих соратників Трампа – Ньют Гінгріч. Я розмовляв з ним, і він у цій розмові заявив, що досвід Трампа в бізнесі, його мислення комерсанта – це одна з головних його переваг. Ви з цим згодні? Звичайно, Трамп не був справжнім урядовцем, це очевидно. Як і більшість людей з бізнесу, він мав чітке уявлення про те, як робляться справи. Ти продаєш власність, віддаєш її комусь іншому, отримуєш гроші, і все закінчено. Проблема вирішена, переходимо до наступної. Якщо порівнювати з підходом багатьох бюрократів, які можуть швидше мусувати проблеми вічно, ніж реально вирішувати їх, то це, безумовно, можна назвати перевагою. Зауважу, що багато моїх друзів у Європі просто обожнюють залагоджувати проблеми. Вони можуть займатися цим вічно. В Америці ми більш нетерплячі, ми не хочемо залагоджувати проблеми, ми налаштовані на їх остаточне вирішення. І мені здається, що якби Трамп дійсно розумівся на складних питаннях державного управління, його інстинкт бізнесмена був би у пригоді. Але оскільки я дуже нервував через те, що він не до кінця розумів стратегічні завдання і до пуття не розбирався у міжнародній політиці, я був по-справжньому щасливий, що він так і не наблизився до завершення жодної такої угоди. В іншому випадку, він занадто багато віддав би. У вашій книжці ви пишете, що Путін просто відмовився обговорювати з Трампом питання окупації Криму під час двосторонніх переговорів. Це виглядає досить дивно. Путін не хоче говорити про свої злочини, і Трамп погоджується не зачіпати цю тему, чи не погоджується? Путін сам торкнувся цієї теми на прес-конференції у Гельсінкі після саміту з Трампом. Він сказав, що Трамп вчергове наголосив на прихильності позиції, яку раніше багато разів озвучували у Сполучених Штатах, про невизнання Криму російським. Я сподіваюся, Трамп дійсно це сказав. Але ж це могло бути так. Путін сказав, я розумію, що ви вважаєте це неприйнятним. І Трамп просто повторив його слова на брифінгу. Мені здається, це яскравий приклад того, як давав збої цей підхід президента Трампа з укладенням угод. Путін сказав йому, що не планує віддавати захоплений Крим у жодному разі. І після цього будь-які можливості для укладення угоди просто зникли. Ви також написали, що посада спецпредставника Держдепартаменту США щодо України та, яку займав Курт Волкер, це робота на півставки. Чи правильно я розумію, що йдеться про те, що Україна не є головним фронтом зіткнення західної цивілізації і дикунства? Мені здається, що Курт Волкер бездоганно впорався зі своєю роботою. Він чудовий дипломат, і я зовсім не мав наміру критикувати його. Я просто хотів вказати на те, що у нього було ще багато справ у приватному секторі, крім цієї роботи. Я не маю на увазі, що американська адміністрація приділяла недостатньо уваги Україні. Просто тому, що навіть коли у вас є спеціальний представник у будь-якій країні, стратегічні рішення все одно ухвалюються високопосадовцями. Держсекретарем, як у цьому випадку, радником з національної безпеки тощо. Знаєте, у президента Гаррі Трумена була невелика табличка на столі з написом «Фішка далі не йде». Так от ця фраза не втрачає актуальності. «Фішка не йде далі президентського столу. Останнє слово і остаточне рішення за ним». Просто у випадку з Трампом він сам хотів, щоб багатьма важливими питаннями скоріше опікувались його підлеглі, ніж він сам. Іноді це навіть було на користь. Я сподіваюся, ви помітили, і я про це також пишу в своїй книзі, що коли Трамп планував затримати передачу Україні військової допомоги влітку і восени 2019-го, це питання серйозно обговорювали високопосадовці в адміністрації, і Трампа переконали змінити рішення.
What is your opinion about... Що ви думаєте про чинну американську адміністрацію? Як оцінюєте дії президента Байдена і його команди? Я здивований тим, що він досі не має виразної позиції з цілої низки питань. Він сфокусований на внутрішній політиці, хоче позбавити країну від пандемії коронавірусу, хоче відновити економіку, перезапустити її і вдихнути нове життя. Подивимось, як йому це вдасться. Я розумію, що, напевно, кожен президент фокусується насамперед на внутрішній політиці. Не лише Джо Байден. Але у Байдена колосальний досвід роботи у Конгресі, саме в галузі міжнародних відносин. При цьому я поки не бачу чіткої міжнародної стратегії, зрозумілих її рамок. У нього був саміт з Путіним відносно скоро після вступу на посаду. Він сказав, що кібератаки мають припинитись. І за кілька тижнів після саміту відбулася ще одна така атака. І організатори цієї атаки немов у повітрі розчинились. В тому сенсі, що адміністрація так і не сказала, хто за нею стоїть. Може, ми самі це зробили? Чи все-таки це Путін організував? Але в адміністрації вирішили, що на нього і так вже чинять зайвий тиск, і він зможе утнути щось у відповідь і не стало йти на загострення. Ми цього ще не знаємо. Але я розумію, що навіть за 6 місяців після вступу Байдена на посаду ми досі не бачимо чіткої програми дій щодо Росії та інших важливих міжнародних питань. А з Трампом ви ще спілкуєтесь? Ні, я з ним не розмовляв з 19 вересня 2019 року. Я надіслав листа із заявою про звільнення наступного дня. Як він відреагував на ваше бажання піти? Він аж розлютився. Пішов балістичною траєкторією, як ми у Сполучених Штатах говоримо. Він сказав, що це він мене звільняє. Деактивував мій акаунт у Твіттері після того, як я в ньому написав, що це неправда, і я сам пішов. Ну і відтоді він навряд чи може сказати щось хороше про мене. Однією з цілей, яку я переслідував написанням цієї книги, було пояснити американському народу, що собою являло президентство Трампа. Я, як і більшість американців, вірний Конституції, а не конкретним посадовцям. І я вважаю, що Трамп зовсім не підходив на роль президента. Я вирішив, що я можу розповісти американському народу, яким він був у ролі президента, щоб люди самі робили для себе висновки щодо нього, погоджувались або не погоджувались зі мною, і робили це на основі тієї інформації, яку я маю. І знаю, що це Трампу теж не дуже сподобалось. Як ви думаєте, перемога на виборах, як стверджує Трамп, дійсно була у нього вкрадена, чи усі ці розповіді про шахрайство і підтасовки – лише вистава? Слухайте, звісно, ніхто не крав вибори. Це взагалі не варіант. І те, що Трамп продовжує проштовхувати історію про крадіжку перемоги у нього – це величезна трагедія для американської демократії. Взагалі, не сумніваюсь, що були якісь порушення і шахрайство в різних частинах країни. Таке трапляється на кожних виборах. Якщо шахрайство є в економіці, воно є і в політиці. Це правило можна застосувати до будь-якої країни світу. Але відсутні докази системного шахрайства або втручання, які могли би змінити результат виборів. У жодному зі штатів цього не виявлено, і Трамп мав безліч можливостей надати у судах докази спроб вкрасти вибори, але так цього і не зробив. Тільки тому, що їх не існує. Але він продовжує наполягати на своєму. Думаю, ця завзятість завдала значної шкоди і країні, і республіканській партії. Однак ця втрата може бути відшкодована, і репутація американської влади ще буде відновлена і за кордоном, і всередині країни. Те, що мають зрозуміти наші друзі з інших країн, так це те, що Трамп – це викривлення, аномалія. Ніколи раніше не було такого президента, настільки зайнятого самим собою, настільки захопленого лише власним переобранням. І, наймовірніше, немає жодних шансів на те, що у нас буде ще один такий самий лідер. І було би помилково робити висновки про Сполучені Штати або наші перспективи, ґрунтуючись лише на поведінці Дональда Трампа. А що з його обіцянками продовжити політичну кар'єру? Наскільки я зрозумів, ви не вірите в його повернення у Білий Дім. Думаю, ця кар'єра завершена. У тому сенсі, що він вже ніколи не буде президентом. Він говоритиме про те, як він піде на вибори 2024-го. Але, думаю, десь в глибині він знає, що і справді програв 2020-го і розуміє, що програє знову 2024-го. Але говоритиме про це до останнього, тому що такі розмови приносять йому те, що він цінує в житті найбільше – людську увагу. Ймовірно, він спробує зіграти вирішальну роль у висуненні республіканського кандидата на наступних президентських виборах. Він дійсно має певний вплив у партії. З іншого боку, тривають розслідування щодо самого Трампа і пов'язаних з ним компаній.
Наразі розкручується гучна справа Trump Organization у Нью-Йорку. На підході, можливо, і нові справи. Тож майбутнє Трампа дуже і дуже туманне. Але я не бачу його як кандидата у президенти. Окей, let's get back to... Добре, повернімося до сучасної політики і політиків, до містера Байдена. Американські військові зараз залишають Афганістан. Таке розпорядження видав президент. А що ж виходить? Ці 20 років війни, вся пролита кров, стільки витрачених сил і все даремно? Я думаю, що виведення військ з Афганістану – це помилка. Ми прийшли туди під час президентства Джорджа Буша-молодшого. Я працював у його адміністрації у той час, після терактів 11 вересня. Ми прийшли після того, як Талібан відмовився видавати нам людей з Аль-Каїди. Пропозиція була проста. Ви їх нам видаєте, і ми даємо спокій вашому режиму. Не впевнений, що нам взагалі потрібно було виступати з такою пропозицією, але вона все ж була зроблена. І Талібан її відхилив. І от ми скинули талібів. Завдали суттєвих збитків Аль-Каїді. Знищили Усаму Бен Ладена. Але ми не знищили ці організації. Їхні бійці сховалися у притулках у Пакистані, одразу за афганським кордоном, і залишаються загрозою і сьогодні. Мені здається, було помилкою з боку Сполучених Штатів намагатися зайнятися будівництвом нової афганської держави, просто тому, що ми не можемо будувати державність для кого-небудь. Але ми були там ще й для того, щоб протистояти Талібану, тому що це було в інтересах Америки, в інтересах всього західного світу. І виведення звідти військ, вихід НАТО з Афганістану призведе до того, що дуже скоро Талібан отримає контроль над усією країною або над більшою її частиною. І якщо це станеться, а як не сумно, але все до того йде, терористичні угруповання, такі як ІДІЛ, Аль-Каїда і, можливо, ті, про які ми ще й не чули, скористаються важкодоступністю Афганістану для того, щоб влаштуватись там і організувати там свої бази. Бази, на яких вони плануватимуть і готуватимуть нові терористичні атаки проти Сполучених Штатів та Заходу. Тож головною причиною нашого приходу до Афганістану 20 років тому було не бажання захистити афганців, а бажання захистити американців. Набагато краще захищатись від терористів там, ніж на вулицях Америки і у небі над нею. Є й інші небезпеки. Якщо Талібан поверне собі контроль над Афганістаном, то, на мою думку, суттєво зростуть ризики того, що їхні однодумці-терористи у Пакистані зможуть взяти під свій контроль ще й цю країну. Це буде просто катастрофа. Терористичний уряд з'явиться в країні з десятками атомних боєголовок. Крім того, наш вихід означатиме, що ми втратимо можливість наглядати і за сусіднім Іраном. Тому Байден робить велику помилку. Але якби Трампа переобрали, він би теж почав виведення військ. Тож це політика Трампа-Байдена в дії, яка, як мені здається, йде врозріз з національними інтересами Сполучених Штатів. А яким було б найрозумніше вирішення афганського питання? Що мала зробити влада США? Залишитися там і воювати з талібами ще 20 років? Ми по-справжньому воювали проти Талібану десь років 5 чи 6. Після цього війна йшла силами урядової армії Афганістану, яку тренували, якій допомагали наші союзники в НАТО, не лише Сполучені Штати. Так, у нас є військова присутність в Афганістані, і завдяки цьому до рішення про виведення військ Сполучені Штати мали змогу спостерігати за терористичною активністю в Афганістані, а також наглядати за тим, що відбувається в Ірані і Пакистані. Тепер ми все це втратимо. Якби ми вважали, що уряд Афганістану може самостійно існувати і контролювати більшу частину країни, це була б одна історія. Але наскільки мені відомо від людей, які в курсі проблеми, у афганського уряду зовсім невеликі шанси хоча б якийсь час протриматись самостійно. А це означає, що Талібан повернеться. Інші терористичні угруповання повернуться. Ті, що мають на меті організацію терактів проти Сполучених Штатів на нашій території і проти наших друзів на їхній території. Сумно говорити про це, але виведення військ може повернути нас туди, де ми були до 11 вересня. Якщо ми заговорили про терористичне угрупування, Аль-Каїду, ІДІЛ, Талібан, вони залишатимуться головною загрозою міжнародної безпеці, чи більшу загрозу створюватимуть вже інші гравці? Росія, Китай, групи ненависті, що штурмували Капітолій? На думку Сполучених Штатів, головною стратегічною загрозою є Китай і Росія. Китай – це загроза, з якою доведеться мати справу не лише Сполученим Штатам, а й усьому західному світу протягом всього 21-го століття. Росія залишається загрозою. Кожна країна, яка має на озброєнні тисячі атомних боєголовок, вважатиметься загрозою. А її дії у Центральній та Східній Європі, на Близькому Сході та в інших місцях – це досить серйозний виклик для світової безпеки.
Володимир Путін продовжує грати нечесно всюди, де тільки може. Відповідно, на стратегічному рівні ще довго головними загрозами для світу та стабільності будуть Росія і Китай. Небезпека застосування зброї масового ураження, атомної, хімічної та біологічної, найближчим часом може походити від Північної Кореї, Ірану. І це досить серйозно. Завдяки пандемії коронавірусу люди мали змогу усвідомити, наскільки небезпечною може бути біологічна зброя. Зберігається і терористична загроза. Іран залишається найбільшою країною, яка спонсорує тероризм. Як я говорив раніше, є реальна небезпека повернення Афганістану під контроль талібів. ІДІЛ і Аль-Каїда стають більш впливовими у Північній Африці і зміцнюються в різних точках Близького Сходу. Тож ця загроза залишається реальною. А як щодо теорії змов? QAnon, антивакцинатори тощо. Наскільки вони небезпечні? У Сполучених Штатах ця проблема має декілька вимірів. Є конспірологічні теорії з правого боку, які націлені на прихильників республіканської партії. Є такі самі теорії з лівого боку, для демократів. QAnon настільки кричущо брехлива історія, що взагалі не мала би існувати так довго. Я щиро дивуюся тому, що вона все ще не зникла. Але вона якось знайшла шлях до людей, попри те, що це суцільна вигадка. Більше непокоять антивакцинатори, тому що їхні теорії побудовані вже не на фантазіях, а на справжніх страхах людей за своє здоров'я. Багато хто і зліва, і справа виступають проти вакцинації. У людей і так здають нерви через коронавірус, а тут їм ще розповідають про небезпеку вакцин. А ще Джордж Вашингтон під час командування континентальною армією у 1770-х роках наказав усім своїм солдатам зробити щеплення від віспи, щоб не допустити епідемії в американському війську. Я так скажу, якщо Вашингтон у 18 столітті був готовий віддати наказ про вакцинацію заради перемоги революції, я думаю, ми можемо потерпіти кілька уколів заради запобігання подальшому поширенню коронавірусу. Виходить, що вакцинація – один з стовпів сучасної американської нації. Думаю, частково це так. За часів континентальної армії було безліч хвороб не лише віспа. Але саме віспа була особливо небезпечною. Вашингтон під час своєї єдиної подорожі за межі Сполучених Штатів на Барбадос бачив, наскільки вона смертельна, і розумів її небезпеку. І потім Сполучені Штати були в авангарді боротьби зі смертельно небезпечними хворобами. Після перемоги американських військових в американо-іспанській війні 1898 року ми знайшли на Кубі джерело поширення жовтої лихоманки, москітів, які розносять цю хворобу. І ми знищили цю хворобу на Кубі і допомогли створити умови для її знищення в інших країнах. Це те, в чому Америка завжди була успішною. Саме тому зараз досить непросто спостерігати, як багато людей відмовляється від вакцинації. Speaking about Cuba. До речі, щодо Куби, яке майбутнє чекає на цю країну? Чи сьогоднішні демонстрації можуть вплинути на політику комуністичного керівництва острова? Демонстрації, які зараз відбуваються по всьому острову, найпотужніші і найтриваліші антиурядові протести від початку 1960-х років. Люди, які уважно стежать за всім, що там відбувається, розповіли мені, що все це розпочалось спонтанно, що демонстранти не мали жодного лідера. Це водночас і добре, і погано. Відсутність організаторів гарантує, що держава не зможе припинити протести, якщо заарештує кількох людей. Це хороша новина. Погана ж полягає в тому, що відсутність лідера протестів призводить до проблем з координацією, особливо коли уряд відключає інтернет та інші засоби зв'язку. Але протест все одно не так просто придушити. Ми це бачимо не лише на Кубі, а й в інших країнах Західної півкулі. От у Нікарагуа люди також вимагають демонтувати авторитарну комуністичну систему. Думаю, у Байдена тут з'являється чудова можливість допомогти продовжити цю боротьбу. Чи зробить він це? Я не знаю. Я вже говорив, що його зовнішня політика навіть у Західній півкулі не зовсім чітка і зрозуміла, хоча він при владі вже майже півроку. На завершення нашої розмови прошу вас дати пораду українським, а можливо і не лише українським чиновникам. Як співпрацювати з американським урядом так, щоб ця співпраця була максимально
ефективною. Головна проблема будь-яких високопоставлених чиновників, будь-якого уряду, але особливо це стосується Сполучених Штатів, це те, наскільки складно привернути їхню увагу, а потім цю увагу втримати. Це тому, що таким людям, і я знаю це з власного досвіду, доводиться вирішувати дуже багато здебільшого неочікуваних завдань, які щоденно звалюються на них. І моя порада українським чиновникам, для того, щоб досягти взаєморозуміння з адміністрацією, ви маєте сідати з ними за стіл перемовин і розмовляти, намагатись донести свої думки та ідеї. До того ж, це потрібно робити постійно. Це складно, це потребує багато зусиль і передбачає, що ви самі повністю розумієте суть проблеми, усвідомлюєте всі труднощі, які виникатимуть під час її вирішення, і знаєте, чому цю проблему складно вирішити. Потрібно продовжувати пояснювати це, навіть коли здається, що жодного прогресу немає. Якщо ви здастеся, прийде хто-небудь інший, займе ваше місце і почне вирішувати якісь інші, вже свої проблеми. Дуже дякую, пане посол, за цю розмову. На сам кінець ще раз нагадаю, що книжка Джона Болтона «Кімната, де це сталося» перекладена українською та видана видавництвом «Віват». На цьому все. Щасти! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.